Привіт-привіт, дорогі друзі! Привіт, друзі! Якщо ми нещодавно говорили з вами про собачок, то сьогодні настала черга говорити про кого? Про котів. Так, про котів. Дуже цікаві тварини, комусь вони подобаються, комусь не подобаються, комусь більше до вподоби взагалі собаки або комусь і коти. Тобі хто дужче подобається, собаки чи коти? Собаки. Вічна боротьба собак та котів. Чому тобі не подобаються коти? Тому що вони леніві, некрасиві. Кота не можна дресирувати? Ні. Чому? Тому що вони не будуть виконувати накази. Такі ліниві коти. А як ти гадаєш, для чого взагалі нам потрібні коти, якщо вони такі ліниві, але всі, ну буквально люди, ну тримають вдома кота. Дуже багато людей любить. Тому що вони з ними весело. Їх можна помняти, так, погладити. А ще для чого коти людям взагалі? Для того, щоб з ними дружити. А ще, напевно, щоб вони ловили мишей. Так. Проте я знаю, що не всі коти ловлять мишей, як ти гадаєш. Чому породисті коти не ловлять мишей? Тому що вони не так швидкі, не можуть угнатися за ними. Або вони вважають себе такими королівськими особами, щоб вони призвикли, да, щоб господар йому їсти підносив, там, вичесував, носив на руках і взагалі розлінилися від того, які там миші. Так. А яких ти знаєш взагалі породи котів? Лису, бенгальську. Бенгальську, так. Сіамські, їх дуже насправді багато. Так само, як і собак пород, так само і котів дуже багато. А як ти гадаєш, лисі коти, вони комусь цікаві, якщо... Ні. Чому? Тому що вони некрасиві. Ти б, напевно, не захотів собі б такого так. кота. Не можна його погладити, потискати. Так. А для чого ж взагалі такі коти, люди купують таких котів? Я знаю, що людям подобаються лисі коти. Для розваги. Або, напевно, ті, у кого немає алергії. Або, ну, точніше, є алергія на котів, і ті так. коти, у яких немає шерсті, люди їх купують. Так. Що тобі відомо про бенгальську кішку, якщо ти вже згадав про неї? Тому що вона живе у Бельгії. Так, у Бельгії бенгальська кішка. Що вона там робить? Що це за кішка? Як вона виглядає? Вона з длинною шкірою. Маленька. Я знаю, що є такий ще звір – бенгальський тигр. Чув про такий? Ні. Бенгальські тигри, вони дійсно існують. А ще коти – це ті ж самі предки хижаків, пантер, так. тигрів, леопардів, усіх сімейства кошачих. Так, левів і тому подібних. Як ти гадаєш, коти, вони хижі, вони можуть укусити людину або… Поцарапати тільки. І навіть коли людина нічого поганого не зробить, вони що? Так. Можуть поцарапати. Так. А взагалі, яку шкоду може пронести кіт в будинок? Порвати обої, залізати на шафи. Або зіпсувати капці чиїсь. Так. Напевно, теж коти це полюбляють. А, тож, про бенгальську кішку. Хочеш довідатись трішки більше? Так. Саме про неї і наш наступний сюжет. Якщо ви побачите кішку, схожу на маленького леопарда, то знайте, це бенгальська порода котів. Ця тваринка граціозна і пластична. За кольором буває рудою, сірою або білою, але завжди з гарними плямочками. Ця мила кицька – немов плюшева іграшка, яку хочеться постійно тримати на руках. Полюбляє ласку і увагу, іноді буває мрійливою. Може зупинитися в красивій позі і довго, вдумливо сидіти. Бенгали дуже грайливі та допитливі, але кмітливі і не сунуть свій ніс туди, де небезпечно. Зазвичай кішки бояться води, але тільки не бенгальські. Вони полюбляють купатися і із задоволенням приймуть ванну з господарем. А ще ці кішки настільки віддані, що готові супроводжувати свого господаря скрізь – на дивані, в ліжку, на кухні. Вони, немов цуцики, будуть переслідувати свого власника, бігаючи за ним по п'ятах.
Тож, виявляється, не всі коти бояться води. А як взагалі доглядати за котами, Іване? Як ти гадаєш? Що вони, що їм треба цим котам? Щоб їх годували, щоб їх любили, дресирували. Вичесувати їх потрібно? Так. Коти дуже часто самі вичесують себе язиком, так? Вилизують і таким чином вони такі охайні становляться. А вам вигулювати котів треба? Чи вони самі по собі гуляють? Вони самі по собі гуляють. А нікуди вони не втечуть, якщо ти їх випустиш на вулицю, наприклад? Втечуть. І що? Потім його не спіймаєш? Не спіймаєш. Як ти гадаєш, от уяви, що тобі на день народження подарують кота. От що б ти з ним робив? Я б з ним грався, не давав йому спати. Ти б коту не давав спати. А може навпаки, кіт не давав би тобі спати? Знаєш, може і так. Знаю, що в тебе є вдома рибка. Так. Якби кіт захотів поласувати рибкою, що б ти робив? Я б поставив акваріум вище. Щоб кіт не доліз. Так. Що ще тобі відомо про котів? Які це взагалі створіння, коти? Це чотвероногі создання. Так, хижаки такі собі. Так. Знаю, що ще така цікава порода, називається вона оцикет. Що це за порода така, оцикет? Вона мені нагадує цукерку. Напевно, любить солодощі. Так. А ще тобі цікаво про цього? Оцикетів. Те, що таке, така назва дивна. От саме про цю назву і про цю породу котів ми зараз і поглянемо. Оцикет – активна, весела, ласкава і віддана тваринка. І все це, незважаючи на свій трохи хижий вигляд. Своєю зовнішністю вони дійсно нагадують дику кішку, яка живе в джунглях, але набагато меншого розміру. На лапках у цих котиків можна побачити цікаві кільця, а на шиї – незавершений в контурі ошейник. Смішні плямочки є по всьому тілу і хвості, а ще на лобі у оцикетів вимальована літера «М». Ці кошенята настільки розумні, що швидко запам'ятовують свої імена. А якщо витратити трохи часу, можна навіть навчити їх деяким трюкам, які зазвичай роблять песики. Через певні вміння краще не залишати цих котиків на самоті, тому що вони з легкістю відкриють будь-які двері і кришки контейнерів з улюбленою їжею. А ще оцикет – це завзятість і наполегливість. Якщо їм знадобиться іграшка, то вони таки її дістануть. Чи то магнітик висить високо на холодильнику, або олівець захований в ящик. А ще такі тваринки люблять подорожувати і зовсім не бояться переїздів, тому можуть стати гарним супутником в мандрівках. Дуже милі ці котики, і тримати їх вдома, напевно, одне задоволення. Так. Якщо вони не псують тобі речі. Знаєш, що не всіх котів треба тримати вдома. Чи всіх можна тримати в себе вдома? Всіх, окрім тигрів, леопардів, пантер, львів. Так, але проте зараз люди тримають в себе і таких тварин, напевно, дуже небезпечних тварин. Буває. Бувають і тримають і леопардів, і львів. Ще знаю, що не всі кішки, вони живуть вдома. Є й дикі кішки. Вони живуть десь, як ти гадаєш? Так, в джунглях. Ще де вони можуть жити? У лісі. Так, тобто до людей вони взагалі вони не люблять людей і не хочуть з ними жити. Як гадаєш, чому? Тому що вони злі, можуть господаря з'їсти. Або, може, коти не люблять людей через те, що люди з них знущаються, прив'язують до хвоста концерні банки, наприклад. Як гадаєш? Котам це подобається? Ні, не подобається. Чи це, може, вони думають, що це такий атракціон, щоб причепити щось до хвоста? Або смикають за хвостів часто котів люди? Так. Це варто робити? Ні. Чи котам це не подобається? Не подобається. Тож, напевно, із-за цього коти не хочуть жити з людьми. Так. І що ж вони роблять на природі? От якщо вдома, наприклад, кота можна погратися з котом, поносити його на руках, погладити, як коти ці живуть на природі, в дикій природі? Вони самі добувають собі їжу, убивають різних тварин.
А як гадаєш, чи бояться хижаків ці коти? Вони ж самі як хижаки. Так, бояться, тому що вони менші за них, ну, диків котів. Так, і бояться. А може і не бояться навіть. Вони, може, дуже спритні і тікають від них, так? Так. А кого ж в лісі можна вловити котам? Миші водяться в лісі? Ні. А хто ж там водиться? Білки? Так. За ким там полюють коти у лісі? За пташками. Можливо, за пташками, так. Знаю, що є така порода котів, як чаузі. Вони дійсно живуть у лісах, тобто вдома вони не можуть мешкати. Що ти знаєш, чи що ти здогадуєшся про таких котів, як чаузі? Що сама назва говорить? Мені більше нагадує японську назву. Напевно, вони теж з Японії до нас прийшли, ці коти. І що, власне, як вони живуть в лісі, в степу? Я думаю, вони великі і можуть самі добути собі їжу. Напевно, вони так, у них дуже міцні лапи, так? І вони швидко бігають. Якщо не всі коти швидко бігають, та й взагалі дуже багато домашніх котів, більше що робить? Спить? Ні. Вона більше ходить, бігає, чим спить. Так, якщо це дика кішка, то вона більше рухається. Тож, докладніше саме про чаузі ми зараз і подивимось. Чаузі – незвична порода кішки, яку не часто зустрінеш у когось вдома. Своєю зовнішністю вона нагадує дику рись, що живе у лісі. Але якщо її побачите, не лякайтеся. Насправді ці котики дуже милі, лагідні і добрі створіння. Вони не полюбляють залишатися на самоті, обожнюють перебувати поруч з господарем, ластитися і муркотіти. За характером вони дуже грайливі і рухливі. Чудово лазять по деревах, люблять полювати на мишей і навіть дрібних пташок. Крім того, ця тваринка із задоволенням плаває і купається у воді. Поруч із нею ніколи не засумуєш. А ще такі пухнастики дуже сміливі і граціозні. Зовнішність у них не менш цікава. Чаузі мають витягнуту мордочку, круглі оченята і великі вуха, на кінчиках яких пасма немов у білочки, а за кольором можуть бути чорними, сріблястими або жовто-коричневими. Ну, як бачимо, коти теж дуже цікаві тварини. Чи не захотів ти собі після такої розмови і після таких цікавих котів завести вдома котика? Захотів. Якого котика б ти б собі обрав? Я б собі обрав чаузі. Чаузі, ти б його, напевно, одомашнив, так? Якщо він живе десь в лісі або десь там. Ти б його одомашнив, і він тебе вжив. Що ти хочеш сказати тим, хто полюбляє котів? Тим, щоб вони їх берегли та любили, і щоб не ругали їх. І дресирували, так. І доглядали за котом. Ну, а для тих, хто ще не наважився полюбити цих котиків, цих пухнастих тваринок, можливо, ви й передумаєте. Ну, а на сьогодні ми з вами прощаємося. Бережіть своїх улюбленців. Бувайте! Бувайте!